напротив сидит штука, вы все запали. Она там должна стоять. Вы не подходите, пожалуйста. Добрий ранок всі ті, хто нас дивиться в прямому ефірі. Вітаємо вас зі святом. День Незалежності. 30 років Незалежності України. Ми вже знаходимося на Хрещатику, на Майдані Незалежності, де о 10-й годині розпочнеться військовий парад. Але ми виходимо у стрім раніше, щоб ви могли побачити, як тривають останні приготування до святкування такої важливої дати, 30-річчя Незалежності. Вже розрахунки військові стоять на Хрещатику. Всі вистроїлися, вишикувалися у шеренги, оркестр зайняв свої місця. Ну і зараз тестують звук, перевіряють там оркестр. Ноти також звіряє, щоб все було так музично все виходило. І всі чекають на початок заходу. Отже, о 9-й годині розпочнеться вшанування пам'яті борців за незалежність України, покладання квітів. А о 10-й вже годині безпосередньо почнеться сам військовий парад. Близько 10 тисяч поліцейських зараз охороняють порядок у Києві. Серед місця патрулює поліція, Нацгвардія, Державна служба охорони. І, в принципі, по периметру Хрещатику, на головних вулицях всіх, які дотичні так до Хрещатика, там виставлені турнікети, проводять огляд особистих речей громадян, вилучають їжу, напої. Перепрошую, тут в мене сповіщення дуже гучно працюють. Так. І всі зараз от чекають, люди, в принципі, коли ми йшли, дуже багато людей, перевіряють всіх на вміст небезпечних речовин. Дуже багато справді поліції, і всі чекають на початок головного, в принципі, такого заходу дня, це військовий парад. Цього року у військовому параді будуть брати участь понад 5 тисяч військових, понад 50 літальних апаратів, 400 одиниць зброї та техніки. Три колони цьогоріч буде, це піша колона, повітряна і механізована. Цього року, що цікаво, парадні розрахунки будуть йти новим стройовим кроком. Ногу будуть піднімати нижче на 10-15 сантиметрів. А раніше визначено було 15-20. От, це з таких відмінностей. Обмежили рух центром Києва. Ви знаєте, що не працює станція Майдан Незалежності до 13-ї години і не працює пересадочний вузол з Майдану Незалежності, з Хрещатику на Майдан Незалежності. І, в принципі, цей перехід не працює. Зокрема, обмежено рух автомобілів і центральними вулицями. І зараз, я думаю, що вже мали відновити рух тут маршала Рибалка,
проспект Перемоги, Повітрофлотський мост. Там теж обмежували рух, тому що колона їхала з місць дислокації до центру. Ну і коли назад будуть їхати, також буде перекрито з площі Європейської до вулиці Чорновола, тобто набережно Хрещатицькою буде перекрито рух нижнім валом, зокрема також проспект Перемоги, Академіка Туполєва, шляхопровід метро Нивки, розворот у зворотному напрямку, тобто в принципі дуже багато вулиць буде перекрито, ну і сам Хрещатик буде пішохідним. Отже, вже з хвилини на хвилину має розпочатися вшанування борців за незалежність. Думаємо, що буде десь окрема трансляція, ми її дамо в ефір. Якщо ні, то в принципі тут матимемо змогу стрімити все те, що відбувається. От люди навіть, бачите, вилазять на такі бордюри на будинках, аби краще бачити все, що відбувається, тому що людей справді дуже багато і не в усіх є змога добре роздивитися. Для преси було встановлено такий п'єдестал спеціальний, щоб на висоті ми могли працювати. Трошки нам, правда, ця велика камера заважає, але я думаю, що ми якось повз неї зможемо дати вам гарну картинку. Ну і, зокрема, буде ще паралельно йти трансляція офіційна. Будемо її так, знаєте, міксувати, щоб ви могли роздивитися краще. Отже, друзі, вітаємо всіх зі святом Незалежності. Україні незалежній 30 років. Пишіть у коментарі, друзі, як ви святкуватимете взагалі День Незалежності. З якого ви міста і які заходи у вас заплановані. Можливо, теж якісь будуть марші люди організовувати. Тому що ми будемо, друзі, стрімити близько 13-ї години. Зроблю такий невеликий анонс. Марш захисників України, який стартуватиме з парку Шевченка. І йти буде до Михайлівського собору. Там будуть брати участь добровольці, волонтери, їхні родичі, теж буде великий парад. От зараз, друзі, маєте змогу побачити сцену, де будуть і вже сидять офіційно запрошені гості, іноземні колеги, так, і наші релігійні діячі, і перші обличчя держави. Бачите, от перекритий рух повністю. Ну і люди з усіх боків. Дехто може, стоїть. Люди почали збиратися ще з 7 ранку, аби зайняти місце. От. І всі чекають на військовий парад до Дня Незалежності. Я понимаю, вот это, я очень хочу. Я перестал, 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 я очень хочу.
подожди, пока не выключай. Друзі, ще раз вітаємо всіх, хто долучається до нашої трансляції. YouTube, Facebook, доброго ранку і всіх зі святом. З Днем Незалежності вас, друзі. Ми чекаємо на святковий парад з нагоди Дня Незалежності, парад військ. Сьогодні він буде великим. Понад 5 тисяч військових будуть брати участь у військовому параді. От, він вперше почнеться спільним виносом державного прапора України військовими нашими і представниками країн-партнерів. От, після того, перед проходом Збройних сил України, відбудеться театралізований перформанс ДНК, це розшифровується як День народження країни, який покаже історичні віхи України від епохи Київської Русі до новітньої історії. Театралізоване дійство буде супроводжуватися спеціально написаною музичною темою, звуковим дизайном. От, і після того вже буде крокувати наше військо. Понад 5 тисяч військових буде сьогодні йти. Зокрема, також понад 50 літальних апаратів, 400 одиниць зброї, техніки. От,
Про це заявив представник Центрального управління безпеки військової служби Збройних сил України Сергієнко. Також, друзі, під час проведення параду заплановано артилерійський салют з острову Труханів. Ну і відбудеться сьогодні урочисте проходження бойових кораблів та проліт авіації. Зокрема, такі урочисті заходи будуть відбуватися на річці Дніпро та у місті Одеса з кораблями військовими, так? І якщо говорити про відмінності, такі от я вже казав вам про прапор, який винесуть на початку заходу, також будуть сьогодні парадні розрахунки йти новим стройовим кроком. Якщо раніше було визначено піднімати ногу на 15-20 см, то сьогодні будуть піднімати нижче, на 10-15. Вже зібралася велика кількість людей. По всьому центру стоять турнікети, металодетектори. Людей перевіряють їхні речі на вміст небезпечних предметів. От бачимо, шикується також оркестр, барабанщики. От, і обмежено рух містом. Зокрема, не працює пересадочний вузол Майдан Незалежності Хрещатик. І на Майдані Незалежності, в принципі, не можна вийти з цієї станції. Проїжджає поїзд повз цю станцію. От, і на Хрещатику закрито вихід на алею Героїв Небесної Сотні. Тобто, виходите ви, якщо виходите на Хрещатику, то саме на Хрещатик, на центральну вулицю напроти КМДА. Вже зібралася преса. Бачимо, навіть вон депутати ходять попереду від слуг народу. От, шикуються коробки військових. Я нагадаю, що їх буде сьогодні понад 5 тисяч. От, навпроти місця, де стоїть преса, бачите, це ложа оркестру, це офіційна ложа, де гості запрошені, і безпосередньо місце для виступу президента бачимо. Тривають останні приготування. Я нагадаю, що військовий парад розпочнеться о 10:00. Також, друзі, проанонсую, що сьогодні ми будемо ще стрімити марш захисників, який розпочнеться о 13:00. Збиратимуться волонтери, добровольці біля парку Шевченка і звідти прямуватимуть до Михайлівського Золотоверхового. Тому також підпишіться на нас, якщо ви нас дивитеся вперше, будь ласка, зможете побачити сьогодні іще один парад без техніки, але з дуже великою кількістю людей, які теж будуть святкувати сьогодні 30-річчя незалежності України. Бачимо, що вздовж колон стоять поліцейські, які забезпечують правопорядок, щоб уникнути провокацій можливих. Багато людей вздовж цієї вулиці Хрещатик вони стоять. От, це ви зараз якраз бачите напрямок ближче до Європейської площі. Вона теж перекрита, Грушевського перекрита, Паркова. Ну, тобто, справді є великі обмеження у русі автомобільному. Тому, друзі, якщо ви будете кудись їхати, плануйте свій маршрут. У нас на сайті є повний список перекритих доріг, як і де буде обмежено рух. Давайте, друзі, я от зараз вам покажу картинкою. В мене є зображення, схема, яку підготувала КМДА з приводу обмеження руху. Перепрошую. Так, зараз я вам завантажу сюди. Сховаю плашку нашу. Так. Отже, обмежений рух автомобільного транспорту. Бачите, так, проспект Перемоги,
тому що там буде рухатися техніка, вона рухалася сюди проспектом Перемоги і назад буде рухатися проспектом Перемоги. Туполєва, центральні вулиці, бачите, повністю перекриті. Робіть скріншоти, давайте я от зараз, хто кияни, кому потрібна ця інформація, я трошки так наближу, ну, в принципі, якість можна розгледіти. Отже, з 6 до 8 ранку, ну, це вже не актуально, давайте от з 6 до 16. Хрещатик, вулиця Михайлівська перекрита від Володимирської до Майдану, Володимирський узвіз, Михайла Грушевського від Європейської площі до Кріпосного провулку, це на Арсенальній, Петрівська алея, Паркова дорога, вулиця Богдана Хмельницького від Хрещатику до Володимирської, це з 6 до 16. З 6 до 12 перекрито Велику Васильківську від Либідської площі, так, до вулиці Хрещатик. Тобто обмеження серйозні. От, більш детально можете в нас на сайті знайти. От така схема. Близько 10 тисяч правоохоронців сьогодні вартують у Києві і забезпечують правопорядок, тому що святкові заходи будуть тривати, в принципі, весь день. І святкування також буде довгим. І, друзі, не забувайте також, що громадський транспорт в Києві, його роботу продовжено на 2 години. Тому лишайтеся з нами, друзі, 9:15, це означає, що за 45 хвилин розпочнеться військовий парад. Будемо стрімити і тримати вас в курсі подій. Дякуємо, друзі, що ви сьогодні долучилися до нас, дивитеся наш стрім. Будь ласка, діліться в коментарях, як ви будете святкувати цей день. І які заходи заплановані у вас в місті, якщо ви не з Києва, ну і взагалі яка ваша особиста культурна програма. Можливо, ви поїдете кудись на відпочинок, на якісь, можливо, заходи у вас в місті організовано, так? Якісь зустрічі, концерти, можливо, святкові ви плануєте відвідати. Було б цікаво також подивитися, як українці будуть святкувати в себе в сім'ях День Незалежності. Дата справді важлива. 30 років незалежності. Тому ми всі чекаємо на військовий парад. Залишайтеся з нами, друзі. Це там вчора. Це що вийшло на Thank you.
Я не знаю, что это.
Спасибо.
Пані та панове, за хвилину ми розпочинаємо. Займайте свої місця, будь ласка. На святкові паради з нагоди Дня Незалежності України прибувають глави іноземних делегацій. Голова Сенату парламенту Чеської Республіки Мілош Вистрачов. Дальше я приеду.
А зараз прибуває президент Національної ради федеральних зборів Швейцарської конфедерації Андреас Ебі. Напередодні пан Ебі взяв участь у установчому саміті Кримської платформи. Архієпископ Константинополя Нового Риму і Вселенський патріарх Варфоломій. Його святість прибув в Україну із кількаденним пастирським візитом. І разом із президентом України Володимиром Зеленським патріарх взяв участь у ветеранському форумі. Також спільно із митрополитом відбулося багато важливих зустрічей. Президент Естонської Республіки Керсті Кальюлайт. Естонське військо також бере участь у сьогоднішній ході, у сьогоднішній події. Парадний розрахунок Естонської Республіки представлений військовослужбовцями гвардійського батальйону.
Зазначу також, що Естонія надає потужну підтримку із реабілітації поранених під час АТО та ООС українських бійців.
Президент Республіки Польща Анджей Дуда. До речі, польське військо на параді представляють льотчики. Над Хрещатиком пролетять багатофункціональні легкі винищувачі військово-повітряних сил Республіки F-16. Крім того, участь у параді візьме правоносна група спільної литовсько-польсько-української бригади імені гетьмана Костянтина Острозького. Друзі, ще раз вітаємо вас в ефірі українських національних новин. Отже, вже лічені хвилини залишаються до початку параду. Поширюйте наш стрім і долучайтеся до наших соціальних мереж, щоб набагато більше людей, ваших друзів побачили трансляцію. Ми чекаємо на початок параду. В принципі, вже майже всі офіційні делегації дісталися місця проведення параду, ну і, власне, розрахунки військові теж стоять вже на своїх місцях. Чекаємо на початок. Штабу Національних Збройних Сил цієї країни. І також нагадаю, що наші держави беруть активну участь у спільних навчаннях, зокрема в рамках програми НАТО «Партнерство заради миру», та займаються спільною підготовкою військовослужбовців сержантсько-старшинського складу за стандартами Альянсу. Куди, власне, і прямує українське військо і намагається наближатися до стандартів НАТО. Отож, пані та панове, вже пробули лави іноземних делегацій, і рівно по 10 годині ми очікуємо на прибуття президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України Володимира Зеленського. Власне, тоді вже і розпочнуться урочистості. І згодом, звісно, довгоочікувальна така подія, на яку чекають мільйони глядачів, власне, парад. І урочиста хода, і проїзд механізованої техніки, і проліт військових літаків. Все це надзвичайно урочисте. І кожен із нас може зараз замислитися, а що для нас є незалежність? Незалежність України, 30-річчя якої ми сьогодні разом об'єднані всією країною відзначаємо. І не тільки всередині нашої країни ми об'єднані, але, як ми щойно бачили, коли пробували глави іноземних делегацій, ми відчуваємо цю активну підтримку наших іноземних партнерів. Разом відзначаємо 30-річчя незалежності України.
Зараз на святковій трибуні ми вже бачимо, що є присутні представники найвищого керівництва нашої держави, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, попередні президенти України. Зокрема, прямо зараз бачимо Леоніда Кучму. Зібралися різні покоління керівників нашої держави. І дуже знаково, що якраз напередодні Дня Незалежності по багатьох телеканалах і радіостанціях ми могли бачити і чути дуже цікаві документальні передачі про відновлення незалежності України. І, власне, те, яким був цей день, 24 серпня 1991 року. Хтось може згадати, хтось був свідком тих подій. Хтось, а це вже ціле покоління молодих українців і українок, які народилися після проголошення незалежності України, напевно, тільки по спогадах батьків і по таких передачах можуть усе це згадати. Зверніть увагу, що сама природа також дарує нам свої подарунки. Яка прекрасна погода і для повітряної частини нашого параду, і взагалі для урочистостей у цей день. Усе це створює незабутній святковий настрій. Ну і з'являються такі думки, що добре, що ми живемо і є свідками таких важливих подій 30-річчя незалежності України. Ми не тільки дивимося, споглядаємо, але кожен із нас, громадян України, докладає зусиль задля змін, реформ в нашій країні, поліпшення життя в нашій країні. Бо все це залежить від нас. Кожен із українців і українок є співтворцем тих змін, які ми очікуємо. Вже ми бачимо, що на святковій трибуні розмістилися глави іноземних делегацій і спілкуються не тільки поміж собою, але і з представниками українського уряду та Верховної Ради України. Шановні пані Іванове, ще раз вітаємо всіх вас на урочистому Хрещатику. Сьогодні, у день 30-ї річниці Незалежності України, нас із вами чекає велика кількість святкових заходів. І серед них головним дійством стануть паради військ у Києві та Одесі. Дуже символічно, що цього року ми відходимо від радянської системи організації парадів, урочистостей і демонструємо прихильність стандартам НАТО. Це стосується військової частини. Але ви помітите, що навіть музичний супровід військових оркестрів теж усе змінюється. На ювілейному параді військ сьогодні візьмуть участь 36 парадних розрахунків Сил безпеки і оборони та підрозділів Збройних сил країн-партнерів. До підготовки та проведення параду також залучено 75 літальних апаратів і понад 400 одиниць озброєння і військової техніки. До речі, у складі повітряної колони вперше разом пролетять літаки та гелікоптери повітряних сил, сухопутних військ, військово-морських сил, Державної прикордонної служби, Національної гвардії,
а також Національної поліції, Державної служби із надзвичайної ситуації, Державного підприємства «Антонов» і країн-партнерів. Учасники та учасниці сьогоднішнього параду є нащадками славетних воїнів, борців за незалежність України. Вони є спадкоємцями національних бойових традицій усіх поколінь захисників рідної землі. Чому ми це підкреслюємо? Сьогодні відзначається 30-річчя незалежності України. Ми розуміємо, що наша історія, історія нашої країни набагато, набагато довша, глибша і цікавіша. І це також сьогодні ви зможете побачити, відчути завдяки святковому параду. До речі, серед учасників та учасниць параду 300 жінок, які в єдиному строю виконують конституційний обов'язок із захисту незалежності та територіальної цілісності України. Сьогодні на святковому Хрещатику учасники боїв із російським агресором. Це військовослужбовці Збройних сил України, які якісно відрізняються від тих, які ми мали на початку 2014 року. На наших очах Збройні сили України та інші складові сил оборони змінювалися та набували професіоналізму і військової могутності. Восьмий рік поспіль наша армія протестує угруповані російських військ, яке за чисельністю і бойовим потенціалом переважає Збройні сили деяких європейських країн. І силу впроваджувати реформи в умовах російської збройної агресії нам дає усвідомлення того, що ми захищаємо спільні демократичні цінності і будуємо спільний безпековий простір. Зараз Україна максимально наближає національні збройні сили до взаємосумісності із силами Північно-Атлантичного альянсу. І вступ у майбутньому нашої держави до НАТО зміцнить не тільки Україну. Він так само посилить організацію Північно-Атлантичного договору, адже за роки російсько-української війни ми стали активним контриб'ютором євроатлантичної безпеки. Ціна, яку ми платимо за мирне небо над Європою і наш унікальний бойовий досвід, роблять внесок України у підтримку світової безпеки визначальним. І вже за мить прибуде Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, президент України Володимир Зеленський. Власне, тоді вже і розпочнуться усі наші урочистості.
Da się tam. Ale jak on przyjedzie, to teraz nie przyjedzie otwartą samochodem. В тени мажор последний Так, друзі, десь наш президент загубився. 10:02 і не почався ще парад. Не чуємо ми зараз виступу президента. Сподіваємося, що скоро вже все розпочнеться. Поки що, друзі, ми чекаємо на початок військового параду. Вже відбулося вшанування борців за незалежність і... Тепер вже бачимо президента. Без коментарів, друзі моїх, я вмикаю оригінальний звук. Давайте стежимо. Пані та панове, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський. Зустрічі ліворуч! Зброю! Честь! Пане президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, почесна варта на честь вашого прибуття вишикувана. Начальник почесної варти підполковник Солодаєв. Слава Україні! Героям слава! Розпочинаємо урочисту церемонію підняття державного прапора України. Війська на державний прапор України! Струнко! Для зустрічі з фронту! Зброєю! Честь!
На пле! Чи? Рокуєм! Русь! Державний прапор України – це символ національної єдності, честі та гідності, традиції державотворення, історії та сьогодення. Під синьо-жовтим стягом різні покоління українців боролися за свою свободу та створення української соборної, незалежної держави. Під ним і сьогодні тисячі героїв надійно стоять на варті спокою українського народу. Саме у державному прапорі втілена українська звитяга, наша незламність та воля до перемоги. 2 березня 1918 року Центральна Рада на чолі із Михайлом Грушевським прийняла закон про державний прапор республіки. Цей нормативний акт на законодавчому рівні тоді закріпив один із головних символів української держави часів національно-визвольної революції початку ХХ століття. Очолює прапороносну групу учасник бойових дій, командир роти почесної варти, старший лейтенант Антон Слотвинський. Право підняти державний прапор України надано найкращим військовослужбовцям почесної варти, штаб-сержанту Анатолію Косюгі, солдатам Івану Григорійчуку та Дмитру Василенку. Президент України Володимир Зеленський. Шановні пані та панове, високоповажні гості України, наші брати, наші партнери, наші друзі, шановні громадяни України, дорогий український народе! Я вітаю всіх нас з цим великим і важливим днем. Сьогодні ми відзначаємо 30-ту річницю проголошення незалежності України. 30-ту річницю її здобуття. А справедливіше,
на мій погляд, сказати 30-ту річницю відновлення незалежності України. Бо 24 серпня 91-го року Україна відновила свою державність. А 24 серпня 2021 року Україна нарешті усвідомлює це, говорить про це, пишається цим. Адже наша історія і наша держава унікальна. Нашій Конституції 25 років, але нашій Конституції 311 років. Написана Пилипом Орликом. Вона нарешті вдома. І кожен може побачити її у Софійському соборі, збудованому більше тисячі років тому. Нашій гривні чверть століття. На ній зображений, зокрема, князь Володимир. Але нашій гривні більше тисячоліття. Вона існувала за князя Володимира. Наш тризуб був затверджений в Конституції України 25 років тому. І наш тризуб був витиснутий на цеглинах Десятинної церкви 1025 років тому. Цьогоріч Збройні Сили України відзначали 30-ту річницю свого створення. А у 1616 році Збройні Сили України відзначали взяття фортеці Кафа. Все це говорить про одне. Ми – молода країна з тисячолітньою історією. Ми будуємо свій дім на землі, де жили і будували наші предки. І не в приймах. Ми – молода родина зі славетної династії Київської Русі України. З роду засновників, роду хрестителів, з хороброго роду, мудрого, козацького роду. Ми не сироти і не знайди. Ми нащадки могутньої країни, яка була центром Європи. Але ми маємо не тільки почуватись відповідно, ми маємо поводитись відповідно. Ми спадкоємці державності, яка існувала понад 1000 років тому. І ми починаємо відзначати День української державності. Її точкою відліку ми вважаємо рік заснування Києва, столиці Київської Русі України, яку недаремно називають містом, де все починається. Тут починалось православ'я. Тут взяла початок старослов'янська мова, правонаступницею якої є сучасна українська мова. Тут почалась і наша державність. Зародження нашої державності ми будемо відзначати в день розквіту нашої державності, в день хрещення Київської Русі України. І про все це я підписую сьогодні відповідний указ.
Ми також починаємо процес повернення на рідну землю видатних українців, які жили для України, боролись за Україну, поховані не в Україні. Це гетьмани Запорізької Січі, діячі часів УНР, учасники визвольних змагань, діячі культури, науки і багато інших. Ми будемо повертати не тільки своїх, ми будемо повертати своє. Це історичні і культурні цінності нашої держави, що перебувають за кордоном. Ми більше ніколи і нікому не подаруємо жоден камінчик нашої історії. Не дамо окуповувати жодну сторінку нашої історії, анексувати наших письменників, наших науковців, наших спортсменів, наших героїв, які перемагали нацизм. Я приділяю чимало часу славетному минулому для того, щоб всі ми нарешті повірили в себе у майбутньому і разом будували сильну державу. Що таке сильна країна? Країна, яка амбітно мріє та рішуче діє. Країна, яка не боїться слова «вперше». А тому вперше за 30 років Антонов будує для держави 3 літаки. Для армії будують гвинтокрили на українських лопатях. Цьогоріч будуються нові танки. Сильна країна відроджує воєнно-морський флот, воєнно-морські бази і будує корвети. Сильна країна – це країна, яка приймає ракетну програму на 10 років, яка будує тисячі кілометрів доріг, сотні шкіл, садочків, лікарень, яка перша у світі має цифровий паспорт. Яка виконує свої обіцянки і знімає недоторканність депутатів. Яка вперше дає людям реальне право власності на землю. І вперше запускає народовладдя. Така країна стає партнером НАТО з розширеними можливостями. Таку країну офіційно підтримують інші, коли вона подаватиме заяву на вступ до Європейського Союзу. Але якщо вона буде такою країною, їй не треба просити запрошення, проситимуть її. Ми робимо дійсно багато речей вперше, щоб час, коли Україна була великою країною, був не востаннє. І щоб часи, коли Крим і Донбас не були окуповані, також не були останніми. І сильна країна не чекає, що хтось вирішить її проблеми. Проводить Кримську платформу, де збирає 46 іноземних держав. Ми боремось за своїх людей там. Бо можна тимчасово окупувати території, але неможливо окупувати любов людей до України. Можна створити безвихідь і змусити отримувати паспорти, але не можна паспортизувати їх українські серця. Те, що деякі люди на Донбасі і в Криму бояться про це сказати, не значить, що вони бояться про це думати. І вони повернуться, бо ми родина. І єдине, що може нас розділяти, це
щедро накритий стіл, де ми разом обов'язково піднімемо тост за те, що ми стали сильною країною. Але не менш важливо всім нам зрозуміти, як нею залишитись. Ми так багато сперечаємось про минуле, а це означає, що ми не робимо висновки власної великої історії. Бо жоден ворог не завдав нам більшого удару, ніж наші власні чвари. В чому сила українського народу? В українському народові. Це громадяни України всіх національностей. Сьогодні вперше в історії я хочу назвати тих, хто є нашими громадянами, нашої держави, хто живе в Україні. Щоб нарешті зрозуміли, що український народ – це всі ми. Це українці, кримські татари, караїми, кримчаки, білоруси, росіяни, молдавани, болгари, угорці, румуни, поляки, євреї, вірмени, греки, роми, грузини, гагаузи, азербайджанці, узбеки, казахи, киргизи, туркмени, таджики, литовці, естонці і латиші, турки, корейці, башкири, лезгини, аварці, марійці, німці, словаки, чехи, фіни, комі, албанці, карели, чеченці, осетини, абхази, кабардинці, табасарани, даргинці, араби, лахці. Всі ми громадяни України. Збірна України, одна команда, сильна, бо в ній 25 регіонів. 25 незамінних гравців. І непереможна, коли усвідомлюю, що ми непереможні, коли кожен потрібен. Ми розуміємо, без гелікоптерів Запоріжжя, літаків Антонова Україна не підкорила б небо. Без кораблів нашого Миколаєва Україна не підкорила б море. Без Дніпровського Южмашу, без житомирянина Корольова, буковинця Каденюка Україна не підкорила б ніколи космос. А без харківського Т-34 нашого не перемогла б на полях Другої світової війни. Без Олешківських пустель на Херсонщині, Буцького каньйону на Черкащині, базальтових стовпів Рівненщини, без Карпатських гір і териконів Дніпра, Десни, Південного Бугу Україна не така чарівна. Без чашечки львівської кави ранок не такий бадьорий. Без келиху одеського вина вечір не такий приємний. А без чарочки домашньої наливки з будь-якого куточку України День Незалежності не такий святковий. Рівненщина подарувала нам першого президента України, Чернігівщина – другого, Сумщина – третього, Донеччина подарувала нам Леоніда Бикова, і Сергія Бубку, Луганщина – Володимира Даля, Кіровоградщина – подарувала Карпенко, Карова і Кропивницького, а з ним і театр. Житомирщина – Лесю Українку та поезію.
Полтавщина – Миколу Лисенка та оперу, Тернопільщина – Соломію Крушельницьку і божественний голос, Вінниччина – Василя Стуса, незламність духу, Безкам'янець-Подільської фортеці, Волинського замку Люберта та Акерману на Одещині. Україна не така міцна без Лаври та Софії, костелу Святого Миколая, собору Святого Юра Ханської, мечеті у Бахчисараї та синагоги у Дніпрі. Україна не така багатогранна. Дорогі, дорогі рідні українці, дорогі громадяни нашої держави, подивіться або уявіть зараз наш прапор. Уявіть, що в ньому немає жовтого кольору. А тепер уявіть, що в ньому немає синього. Погодьтесь, поодинці – це кольори, просто кольори. А разом для нас це найкраще і найсильніше поєднання. Ось це відповідь, чому ми сильні разом. Чому такі різні зі Сходу і з Заходу, україномовні, рускоговорящі, маємо бути однією родиною, бо об'єднує нас Україна, бо всі ми кажемо їй «Ти у мене єдина», бо всі ми її захищаємо. Різні, рівні, рідні, сильні, вільні, незалежні. Слава Україні! Державних нагород. Указами президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка Білоусу Сергію Степановичу, солдату. Посмертно. Нагороду отримує дружина Олександра Мирославівна. Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка Ридзаничу Максиму Володимировичу, старшині, посмертно. Нагороду отримує дружина Ірина Миколаївна. Дякую вам. Побачимо. Велика честь. Дякую вам. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота Зірка Сидоренку Євгену Анатолійовичу, полковнику. За визначні особисті заслуги перед українською державою у розвитку музичної культури, формуванні національної ідентичності, багаторічну плідну творчу діяльність і високу виконавську майстерність, присвоєно звання Герой України з удостоєнням Ордена Держави Яремчуку Назарію Назаровичу, співаку, народному артисту України, посмертно. Нагороду отримують сини Дмитро Назарійович та Назарій Назарійович.
Дякуємо вам. Харківський фізико-математичний ліцей номер 27 Харківської міської ради Харківської області. Національної освіти, впровадження інноваційних методів навчання, багаторічну плідну педагогічну діяльність присвоєно звання Герой України із врученням Ордена Держави Гельфгату Іллі Марковичу, вчителю фізики комунального закладу Харківський фізико-математичний ліцей номер 27 Харківської міської ради Харківської області. За вагомий особистий внесок у зміцнення обороноздатності української держави, мужність, виявлену під час бойових дій, зразкове виконання службового обов'язку нагороджено орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня Кохана Віктора Миколайовича, підполковника. Медаллю за військову службу Україні Білявцева Сергія Вікторовича, прапорщика. Главу Дмитра Вікторовича, прапорщика. Лавренчука Миколу Миколайовича, сержанта. Медаллю за військову службу Україні Ратушну Олену Миколаївну, капітана медичної служби. Рогальського Сергія Вікторовича, підполковника. Чубенка Володимира Володимировича, старшого солдата. Нагороджено медаллю захиснику вітчизни Гаркаву Людмилу Анатоліївну, підполковника медичної служби. Дякую.
Чигринова Руслана Володимировича, сержанта. За вагомий особистий внесок у розбудову української держави, розвиток національної освіти і системи охорони здоров'я, досягнення високих спортивних результатів, плідну громадську діяльність, нагороджено орденом свободи Бубку Сергія Назаровича, президента Національного олімпійського комітету України. Найвища охорона для того, хто служив для вищих сил. Дякую. Нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня Зленка Анатолія Максимовича, міністра закордонних справ України 1990-94 та 2000-2003 років, посмертно. Нагороду отримує донька Анастасія Анатоліївна. Нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого третього ступеня Кременя Василя Григоровича, президента Національної академії педагогічних наук України, академіка Національної академії наук України. Лазоришинця Василя Васильовича, директора Державної установи Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова Національної академії медичних наук України. Нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня Кікабідзе Вахтанга Костянтиновича, актора, співака. Шевченка Андрія Миколайовича, головного тренера збірної команди України з футболу 2016-2021 років. Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Горіщака Сергія Петровича, директора комунального підприємства «Дитяча міська поліклініка номер 6 Одеської міської ради. Дякую, пане президенте.
говорить, скажи я вам, будьте здорові. Яковенка Олега Костянтиновича, завідувача відділення комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня Волинської обласної ради. Нагороджено орденом княгині Ольги першого ступеня Лібанову Еллу Марленівну, академіка секретаря Національної академії наук України, директора Інституту демографії і соціальних досліджень імені Михайла Птухи Національної академії наук України. Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Байляк Марію Михайлівну, професора кафедри Державного вищого навчального закладу Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, місто Івано-Франківськ. Виноград Наталію Олексіївну, завідувача кафедри Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Линів Оксану Ярославівну, диригентку. Яскевич Олесю Олександрівну, керівника громадської організації «Співтовариство сімей, які виховують дітей з вадами розвитку «Бачити серцем», місто Київ. Присвоєно почесне звання «Народний артист України» Плішу Богдану Йосиповичу, головному хормейстрові державного підприємства «Національний академічний театр опери та балету України» імені Тараса Григоровича Шевченка. Форманчуку Олександру Івановичу, артисту драми, провідному майстру сцени державного підприємства Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка.
вітаю вас, дорогі друзі. Дякую. Присвоєно почесне звання «Заслужений артист України» Ісаєнку Андрію Миколайовичу, артисту театрально-видовищного закладу культури «Київський академічний театр драми і комедії» на лівому березі Дніпра. Андрій, вітаю. Дякую. Монатику Дмитру Сергійовичу, співаку, автору пісень, композитору. Дмитро, вітаю. Я тобі дякую за твою допомогу. Дякую, це велика честь. Президент України Володимир Зеленський. Церемонію нагородження завершено. Дорогі громадяни, в цей святковий день ми маємо пам'ятати, завдяки кому можемо бути тут. Це наші захисники України, нашої незалежності, герої, які віддали за неї. Віддали за неї своє життя. Шануємо їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Бойові прапори схилити. Вони загинули заради майбутнього наших дітей, онуків. Ми впевнені, що вони точно відзначать тут 130-ту річницю незалежності України і 1000 років незалежності нашої держави. Для цього пам'ятаємо про минуле, діємо сьогодні. Думаємо про майбутнє. Майбутнє
Кожного народу і кожного із нас, українців, визначає ДНК. Код ДНК. Він в нашій історії, в наших традиціях, в нашій музиці. Ви зараз бачите Ігоря Янчука, звичайного вуличного музиканта, якого напередодні параду побачили організатори події. Шістдесят рік. Ми в Києві, столиці Руси. Легендарна княгиня Ольга із сином Святославом, якого згодом назвуть Хоробрим. Саме він, Святослав, розширив Русь, переміг хазарський каганат і добився миру із Візантією. А спадкоємцем Хороброго став Хреститель. Князь Володимир не лише хрестив Русь, а й визначив її рух в бік цивілізації та міжнародного визнання. Золоті Ворота, Софія Київська, перша бібліотека за часів Ярослава Мудрого, Київ перетворюється на потужне заможне місто. І з мапи поступово зникає Русь, та нащадки славетних князів продовжують перемагати. Козаки, українські лицарі, горда воїнська спільнота. Вони вважали себе захисниками не лише рідних земель, а й християнської віри. Та не лише чоловіками славна Україна. Перед нами Роксолана, легендарна Хюрем-Султан, дружина Сулеймана Пишного. Богдан Хмельницький – видатний полководець і дипломат. Творець української козацької держави, перший гетьман. Створення Конституції Пилипа Орлика, першої у світі Конституції, що встановлювала основи державного устрою. Світ ловив його, та не спіймав. Мандрівний учитель, філософ і провидець Григорій Сковорода. Вперше надруковано Енеїду Івана Котляревського, хай ще не в повному виданні. Друзі Тараса Шевченка викуповують його із кріпацтва. А це Микола Гоголь поміж героїв своїх вечорів. Леся Українка та її мавка з лісової пісні. Михайло Грушевський – один із тих, хто очолює боротьбу інтелігенції за незалежну Україну. Крути – одна з найтрагічніших сторінок нашої історії. Україна засновує власну Академію наук і Національну бібліотеку. Перший президент Академії – Володимир Вернадський. Рятуючись від червоного терору, емігрує видатний авіаконструктор Ігор Сікорський. Thank you.
Страшний 1932. Непокірних селян радянська влада вирішує карати голодом. За 2 роки геноцид забирає життя мільйонів людей. Друга світова розпочинається для українців восени 1939 року, тоді ще польському Львові. Сорок перший. Нацисти вже у Києві. Лише за 2 останніх дні вересня вони розстрілюють у Бабиному Яру понад 30 тисяч євреїв. Україну роздирають. Ресурси і цінності вивозять, а людей змушують до рабської праці. Післявоєнне відновлення з руїн також стає подвигом. Республіка розвивається настільки потужно, що до України приєднують знекроблений Крим. Аби лиш не було війни, це стає гаслом кількох поколінь українців. Та цей умовний мир проступає кривавими плямами. Критики влади жорстко карають, дисидентів нищать у психлікарнях і таборах. Так, відбуваючи 10-річний термін за статтею «Антирадянська діяльність і пропаганда», гине Василь Стус. Абсолютна влада призводить до абсолютної безвідповідальності. Чорнобильська катастрофа. Ліквідатори стають безстрашними героями, котрі голіруч борються зі смертельним атомом. Революція на граніті. На Майдані вперше з'являються намети. Перший. Україна нарешті виходить зі складу Радянського Союзу. 24 серпня. Саме цього дня, 30 років тому, Верховна Рада приймає акт проголошення незалежності. А що було далі, дорослі мають добре пам'ятати. Та як забути 9 золотих медалей на першій олімпіаді української збірної в Атланті? Перший політ українця у космос. Слово «Майдан» лунає на увесь світ. Ха-ха-ха!
ДНК України та українців відвоює своє. Війська Тунко на двох лінійних дистанціях на плече. Рівняння праворуч. Рокам. Руш. Пані та панове, на Майдані Незалежності розпочинається урочисте проходження військ. Розпочинає парад зведений підрозділ із державним прапором України завдовжки 30 метрів, що уособлює 30-річний шлях української незалежності. У складі цього розрахунку найкращі військовослужбовці сил безпеки і оборони. Хрещатику ветерани антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Цей парадний розрахунок уособлює бойове братерство усіх видів і родів військ. За їхніми плечима запеклі бої із російсько-окупаційними військами в усіх гарячих точках на сході України. Подвиги бійців відзначені високими державними нагородами та особливою шаною усього українського народу. На чолі зведеного підрозділу лицар ордена Богдана Хмельницького, кавалер ордена «За мужність», підполковник запасу Володимир Федченко. А
Зараз Хрещатиком крокують наймолодші учасники урочистої події. Це ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Попереду підрозділу із тамбур-мажором відмінник навчання ліцеїст Руслан Бордіян. У строю крокують ліцеїсти, діти учасників бойових дій на сході України. Вадим Богатирчук, Іван Романенко, Владислав Фріс, Дмитро Ткаченко та багато інших. Начальник ліцею – Герой України, генерал-майор Ігор Гордійчук. Це ліцеїсти роти імені Героя України Андрія Кизила. А наш парад продовжує ансамбль «Барабанщиць» Національної академії внутрішніх справ. На чолі колони відміниця навчання Алевтина Миронова. У цьому строю «Барабанщиць» крокують майбутні слідчі, експертки-криміналістки, працівниці оперативних підрозділів і психологи. Зараз карбують крок Майдану Незалежності прапороносні групи зі стягами різних видів Збройних сил України, які героїчно виконують конституційний обов'язок у районі проведення операції об'єднаних сил. Попереду прапороносних груп командувач параду, командувач сухопутних військ Збройних сил України, генерал-полковник Олександр Сирський. Перед нами на Хрещатику зведений парадний розрахунок окремого президентського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. Переважна більшість офіцерів цього полку і військовослужбовців, котрі несуть службу за контрактом, є учасниками бойових дій. Сьогодні зведений підрозділ полку виконує завдання за імені Івана Черняховського. Колону очолює командир полку, лицар ордена Богдана Хмельницького Олександр Бакулін. На історичному майдані столиці офіцери Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Університет є справжньою кузнею високопрофесійних офіцерських кадрів оперативно-тактичного та оперативно-стратегічного рівнів підготовки. Очолює парадний розрахунок перший заступник начальника університету генерал-лейтенант Віктор Тарасов. 64 офіцери, випускники університету, відзначені високими державними нагородами, а 11 із них – герої України. Хрещатиком крокує зведений підрозділ 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. За самопожертву і подвиги багато воїнів бригади удостоєні високих державних нагород. Очолює підрозділ командир бригади, лицар ордена Богдана Хмельницького, підполковник Павло Федосенко. На марші курсанти-артилеристи Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Парадний розрахунок очолює учасник бойових дій, начальник факультету, полковник Артем Зюба. Крокують воїни-танкісти. Власне, танки та вся військова техніка зовсім скоро буде на святковому Хрещатику. А ви бачите парадний розрахунок Військового інституту танкових військ. На чолі розрахунку – начальник інституту, полковник Олександр Серпухов. На Майдані Незалежності офіцери та курсанти Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Колону очолює начальник факультету, лицар ордена Богдана Хмельницького, полковник Олександр Тимощук. За роки Незалежності 141 випускник цього вишу закінчили навчання із золотими медалями. На головній вулиці столиці – військовослужбовці повітряних сил Збройних сил України, яких на параді представляє 204-та Севастопольська бригада тактичної авіації. Під час тимчасової окупації російськими військами Криму ця бригада здійснила операцію із передислокації авіаційної техніки на материкову частину України разом із бойовим прапором частини. Очолює розрахунок – льотчик першого класу, полковник Віктор Меретін. На
Хрещатику курсанти Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. 33 випускники та військовослужбовці університету відзначені високими державними нагородами. Очолює зведений підрозділ виконувач обов'язків начальника університету полковник Андрій Бережний. На Майдані Незалежності – морська піхота. У складі парадного розрахунку військовослужбовці 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського в беретах кольору морської хвилі. Це сучасні, підготовлені і вмотивовані військовослужбовці – воїни трьох стихій, які здатні виконувати найскладніші бойові завдання в морі, в повітрі і на землі. На чолі підрозділу – полковник Микола Палас. Урочистим маршем головною площею країни крокують курсанти Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія. Парадний розрахунок очолює виконувач обов'язків начальника інституту, капітан першого рангу Максим Кіріакіді. Перед нами десантно-штурмові війська. Їхнє гасло – завжди перші. Нова назва цього елітного роду військ та встановлення його професійного свята 21 листопада на честь Архангела Михаїла не лише зміцнили дух українських десантників, а й впровадили нові національні бойові традиції. На чолі парадного розрахунку командувач десантно-штурмових військ Збройних сил України полковник Максим Миргородський. Хрещатиком карбують крок курсанти військової академії міста Одеса, які навчаються майбутні офіцери десантно-штурмових військ Збройних сил України. Колону очолює заступник начальника факультету, учасник бойових дій, підполковник Сергій Миронюк. У цьому парадному строю крокують 18 учасників бойових дій, серед яких представники військових династій. На Майдані Незалежності парадний розрахунок сил спеціальних операцій Збройних сил України. Колону очолює начальник військової академії генерал-майор Олег Гуляк. У складі зведеного підрозділу нагороджені відомшими нагородами молодші сержанти Віталій Скрипник, Ігор Артьомов та старший солдат Дмитро Шиванов. Марші – воїни-зв'язківці, яких на параді представляє Військовий інститут телекомунікації та інформатизації імені Героїв Крут. Колону очолює начальник інституту, лицар ордена Богдана Хмельницького, генерал-майор Ігор Оставчук. 25 випускників інституту нагороджені високими державними нагородами. Хрещатиком крокує парадний розрахунок воїнів-розвідників. У зведеному підрозділі Житомирського військового інституту імені Корольова учасники бойових дій – сержант Віталій Іванов, старші солдати Ігор Горловой та Олександр Наумьотов, солдат Данило Перевізний. На чолі парадного розрахунку – заступник начальника інституту полковник Андрій Хапчук. На головну площу країни виходить зведений підрозділ курсанток військового інституту університету імені Шевченка. Нині у Збройних силах України на різних посадах проходять службу більше 31 тисячі жінок-військових. Колону цього інституту очолює начальник факультету полковник Ігор Шпирко.
Перед нами зведений підрозділ територіальної оборони. Ці мужні бійці беруть активну участь у посиленні охорони, захисті населення та території України, забезпеченні стратегічного та оперативного розгортання військ, підготовці громадян України до національного спротиву. Колону очолює командир 115-ї бригади територіальної оборони полковник Михайло Мужук. Урочистим маршем крокує зведений підрозділ учасників АТО, героїв, які сьогодні є резервом Збройних сил України. У складі підрозділу воїни, які мають безцінний бойовий досвід і у будь-який час готові зі зброєю в руках виконувати свій конституційний обов'язок. На чолі розрахунку командир механізованої бригади корпусу резерву підполковник Олександр Марущак. Вперше на військовому параді до Дня Незалежності кінологічні підрозділи. Хрещатиком прямують найкращі кінологи зі своїми службовими собаками. Чотири лапі помічники пліч-опліч із військовими сил безпеки і оборони захищають незалежність на сході України та беруть участь у міжнародних миротворчих операціях. На головній вулиці столиці – прикордонники. Саме вони першими вступили в запеклу боротьбу з ворогом за незалежність і територіальну цілісність батьківщини. За мужність і героїзм – 957 із них відзначені високими державними нагородами, а четверо удостоєні найвищого звання – Герой України. На марші курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Зведені підрозділи на параді очолює ректор академії, лицар ордена Богдана Хмельницького, генерал-майор Олександр Луцький. У цьому строю 25 представників прикордонних династій, 10 учасників бойових дій та 9 відмінників навчання. На Майдані Незалежності – кінологічний підрозділ Державної прикордонної служби України. Упродовж тільки цього року завдяки цим чотирилапим бійцям затримано 142 правопорушники та виявлено понад 20 кілограмів наркотичних речовин, більше 100 одиниць зброї та понад 2,5 тисячі набоїв. А зараз на Хрещатику зведений парадний розрахунок Національної академії Національної гвардії України. За час свого існування навчальний заклад підготував понад 35 тисяч вихованців, чимало з яких своїми досягненнями прославили нашу країну. Очолює парадний розрахунок заступник начальника академії полковник Олег Шабалін. На головний майдан країни виходить особовий склад першої президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України імені гетьмана Петра Дорошенка. На чолі зведеного підрозділу командир батальйону підполковник Дмитро Баранов. За особисту мужність і героїзм 325 військовослужбовців цієї бригади відзначені високими державними нагородами. Перед нами кінологічний підрозділ Національної гвардії України. Під час виконання бойових завдань в районі операції об'єднаних сил хвостаті бійці допомогли виявити понад 100 одиниць зброї, десятки гранат та вибухових пристроїв і більше 3 тисяч боєприпасів різного калібру. Вперше в історії проведення парадів на Майдані Незалежності крокують поліцейські патрульної поліції. Серед більше ніж
19 тисяч поліцейських департаменту патрульної поліції, 2177 – це учасники бойових дій. До речі, половину розрахунку складають жінки патрульні. Очолює колону лицар ордена Богдана Хмельницького, полковник поліції Євгеній Жуков. На Хрещатику представники Національної академії внутрішніх справ. Цей заклад підготував понад 100 тисяч висококваліфікованих юристів-правоохоронців. Парадний розрахунок очолює генерал поліції першого рангу Володимир Черній. Особовий склад вишу – це дієвий резерв МВС і надійний партнер гарнізонів поліції з охорони публічного порядку та безпеки. Державну службу із надзвичайних ситуацій на параді представляють курсанти Національного університету цивільного захисту України. Очолює зведений підрозділ ректор університету, генерал-лейтенант служби цивільного захисту України Володимир Садковий. Цей виш – амбасадор підготовки найкращих фахівців із пожежного, екологічного, цивільного захисту. Центральною площею України крокують офіцери та курсанти Національної академії служби безпеки України. 768 випускників академії за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, відзначені державними нагородами. Очолює колону ректор академії полковник Андрій Черняк. На Хрещатику особовий склад підрозділів Збройних сил країн-партнерів. Урочисте проходження розпочинають військовослужбовці броньованого кавалерійського розвідувального полку 1-ї бронетанкової піхотної бригади Королівських збройних сил Великої Британії. До трибуни наближається підрозділ 2-ї піхотної бригади Західного командування сил оборони Грузії. Збройні сили Королівства Данія на параді представляє 2-й батальйон Королівської гвардії, один із найстаріших і уславлених підрозділів, у складі якого крокують військовослужбовці, учасники міжнародних миротворчих місій. Парадний розрахунок Естонської республіки, представлений військовослужбовцями гвардійського батальйону. Ця частина була створена у січні 1928 року та є спеціалізованим підрозділом військової поліції Збройних сил Естонської республіки. На Хрещатику військовослужбовці військової тренувальної місії Збройних сил Канади в Україні – операція «Юніфайер». Латвійську республіку на військовому параді представляють військовослужбовці батальйону штабу Латвійських національних збройних сил. Батальйон відомий не лише престижною почесною вартою, але й сторічною історією. Збройні сили Литовської республіки представляє рота почесної варти Литовського батальйону імені Великого князя Гедиміна. Військовослужбовці цього батальйону постійно представляють Литовську республіку та Збройні сили Литви на всіх офіційних заходах. Перед нами знаменна група роти почесної варти Національної армії Республіки Молдова. Військовослужбовці цього підрозділу беруть участь у миротворчих операціях і місіях під егідою ООН і ОБСЄ в усіх гарячих точках по всьому світу. На Майдані Незалежності – військовослужбовці 30-ї гвардійської бригади імені Михайла Хороброго.
Хрещатиком крокує парадний розрахунок Збройних сил Словацької Республіки, зокрема військові почесної варти та елітних сил спеціальних операцій цієї країни. Республіку Фінляндія на урочистому проходженні представляє гвардійський єгерський полк, підрозділ фінської армії. Полк є національним тренувальним та експертним центром щодо ведення бойових дій. Чехію на параді представляють військовослужбовці батальйону почесної варти Збройних сил Чеської Республіки. Підрозділ Збройних сил Сполучених Штатів Америки на параді представляють військовослужбовці 81-ї страйкерської бригадної бойової групи армії Сполучених Штатів Америки. І перед цим ми бачили Збройні сили Королівства Швеція. Це гвардійський полк та королівська рота його величності. Хрещатиком крокує прапороносна група спільної литовсько-польсько-української бригади імені гетьмана Костянтина Острозького. А зараз на Майдані Незалежності зведений оркестр Національної гвардії України. Пані та панове, вперше в Україні зведений міжнародний оркестр. У його виконанні зовсім скоро прозвучить фінал 9-ї симфонії Людвіга ван Бетховена. Це музичний символ єднання, ода радості. Панове, за мить у небі Києва розпочнеться грандіозний проліт авіації.
літаки вже підлітають до Хрещатика та Майдану Незалежності. За мить у небі Києва розпочнеться грандіозний проліт авіації. У дійстві візьмуть участь літаки та вертольоти Збройних сил, Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України та Державного підприємства «Антонов». Грандіозне дійство вже за мить. Сьогодні вперше за часів Незалежності у повітряному параді за штурвалами винищувачів та штурмовиків молоді льотчики, випускники Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, які професійно керують літаками в повітрі. Ми бачимо, як зараз долітає повітряна колона. Військові літаки, які називають літаючими танками. Наша міць і наша незламність. Відкриває повітряний парад армійська авіація сухопутних військ Збройних сил України. У небі вертольоти Мі-8 11-ї окремої бригади армійської авіації «Херсон». Києва – авіація України. На гелікоптерах модернізовано силові установки та встановлено нові системи протиракетного захисту і нічного бачення, що суттєво покращило їхні технічні характеристики. У повітрі група вертольотів Мі-24 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди». У
У київському небі підрозділ морських багатоцільових вертольотів берегового базування Мі-14 10-ї окремої авіаційної бригади. Над Хрещатиком гелікоптери авіації Сил безпеки. Очолює групу двомоторний H-145. Багатофункціональні французькі вертольоти EC-225LP Державної служби із надзвичайних ситуацій та Національної гвардії України. Над Києвом патрульні літаки Diamond DA-42 Державної прикордонної служби України. В небі столиці військово-транспортні літаки Ан-26 456-ї бригади транспортної авіації імені Дмитра Майбороди. Санітарний літак Ан-26 «Віта». Він призначений передусім для перевезення поранених. За час проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил цим літаком евакуйовано понад 4,5 тисячі поранених бійців. Рух повітряного ешелону продовжує український пожежний літак Ан-32П Державної служби України із надзвичайних ситуацій. Вітчизняні військово-транспортні літаки короткого злету та приземлення Ан-72 Національної гвардії України. Над столицею України важкий військово-транспортний літак Іл-76 у супроводі багатоцільових винищувачів Су-27. У небі над Києвом броньовані штурмовики Су-25 299-ї бригади тактичної авіації імені Василя Нікіфорова. В небі Києва фронтові бомбардувальники Су-24М 7-ї бригади тактичної авіації імені Петра Франка. Над Хрещатиком багатоцільові винищувачі Су-27 831-ї бригади тактичної авіації. В небі над Майданом Незалежності літак-рекордсмен, оперативно-тактичний, військово-транспортний літак нового покоління Ан-70. Саме йому належать 6 світових рекордів. Над Хрещатиком беззаперечний світовий рекордсмен, найбільший та наймогутніший літак у світі – Ан-225 «Мрія». На його рахунку більше ніж 240 неперекритих світових рекордів. Цей неперевершений велетень, створений на державному підприємстві «Антонов»,
став справжнім символом України. Замить. Парад військ на честь 30-ї річниці Незалежності України продовжить військова техніка, яка знаходиться на озброєнні Збройних сил України. Пропонуємо нашим глядачам перенестися до Одеси, нашої національній флотській столиці, яка теж приймає військовий парад, але вже на воді за участі кораблів України і НАТО. Десь дійство відбувається під керівництвом командувача військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірала Олексія Неїж-Папи. Глядачі, одесити та гості міста можуть спостерігати із міського пляжу проходження бойових кораблів, катерів і суден із відпрацюванням показових елементів застосування сил і засобів військово-морських сил України, проліт морської авіації та повітряних сил Збройних сил України, демонстрацію фігур пілотажу літаками легкомоторної цивільної авіації, проходження кораблів та катерів країн-партнерів. Справжня морська сила і міць Незалежної України. І вже на Хрещатику розпочинається парад військ. Військова техніка, яка знаходиться на озброєнні Збройних сил України. У складі механізованої колони представлені найсучасніші зразки озброєння військової та спеціальної техніки Сил безпеки і оборони. Першим на Майдан Незалежності виїздить підрозділ тактичних бойових колісних машин «Онцилла». Ця бойова машина призначена для транспортування особового складу підрозділів до поля бою, вогневої підтримки в бою та виконання завдань із патрулювання. Зараз на Хрещатику бронетранспортери БТР-4Е 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Бронетранспортери призначені для забезпечення командування підрозділів сухопутних військ. Бойові машини можуть застосовуватися як на бездоріжжі, так і в умовах застосування зброї масового ураження. Головною площею столиці рухається десантно-штурмовий підрозділ 95-ї окремої десантно-штурмової бригади на бронетранспортерах БТР-3ДА. Ці машини є вітчизняною розробкою, і на них встановлені сучасні бойові модулі «Штурм», а також нові силові установки, котрі значно покращують їх маневрові можливості, що вкрай важливо в умовах бойових дій. Перед нами підрозділ на спеціалізованих броньованих автомобілях «Козак-2М1».
Ці автомобілі призначені для патрулювання в міських та польових умовах, перевезення особового складу та його вогневої підтримки. Кузов цих бронемашин спроєктований спеціально для підвищення стійкості при підривах на мінах. На Святкову площу виїздить підрозділ 36-ї бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білінського на спеціалізованих броньованих автомобілях «Козак-2» українського виробництва, оснащений дистанційно керованим бойовим модулем. Ці бронемашини призначені для проведення тактичних операцій, перевезення військових, зброї, вантажів і майна на дорогах будь-якої складності. Зараз ви бачите підрозділ мобільних мінометних установок «Барс-8». Вони призначені для ураження живої сили противника, де б він не перебував – в окопах, самохідних артилерійських установках, автомобілях чи легкоброньованій техніці, без безпосереднього контакту. На столичному майдані бойові машини піхоти БМП-1ТС 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Гусеничні бойові плаваючі машини є основним озброєнням механізованих підрозділів сухопутних військ. Центром Києва рухається підрозділ танків 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. У складі підрозділу, який ви зараз бачите, танки «Оплот» та модернізовані «Булати». Перед нами танкова рота 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Механізовану естафету переймають спеціалізовані броньовані автомобілі «Новатор». Вони оснащені вітчизняними протитанковими ракетними комплексами «Стугна-П». А зараз Хрещатиком рухається протитанковий підрозділ на спеціалізованих броньованих автомобілях «Варта», оснащений переносними протитанковими ракетними комплексами «Джевелін». Цей комплекс є ефективним засобом боротьби із бронетехнікою противника, а також призначений для ураження наземних споруд та літальних об'єктів на малих висотах. На головній вулиці столиці – ракетні війська та артилерія. Їх на параді представляють 44-та окрема артилерійська бригада імені гетьмана Данила Апостола, озброєна гарматами 2А36 «Яцинт-Б» та гаубицями 2А65 «Места-Б». Ця зброя призначена для ураження живої сили, бойової техніки, підрозділів ракетних військ і артилерії, командних пунктів і вузлів зв'язку. Воїнів-артилеристів влучно називають «богами війни», адже ракетні війська та артилерія залишаються основним засобом вогневого ураження під час бойових дій.
Перед нами реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Бастіон», що призначені для ураження живої сили, техніки, артилерійських і мінометних батарей, командних пунктів. Бойові машини реактивної артилерії на параді представляють бійці 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. На Майдані Незалежності реактивна система залпового вогню «Вільха», на яку встановлено автоматизовану систему запуску реактивних снарядів. «Вільха» є вітчизняною модернізацією потужної реактивної системи залпового вогню «Смерч». Площа ураження одним залпом складає до 70 гектарів. На головній вулиці столиці – береговий ракетний комплекс РК-360МЦ «Нептун», розроблений у 2018 році. Він призначений для контролю територіальних вод, ураження бойових кораблів, десантних кораблів. «Нептун» незамінний для прикриття морського узбережжя, захисту військово-морських баз і боротьби із ворожим морським десантом. А зараз Хрещатиком рухається самохідна пускова установка оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан». Цей перспективний ракетний комплекс є новою українською розробкою. Майдан Незалежності виїздять самохідні вогневі установки «Бук-М1» і батарея тактичних зенітних ракетних комплексів 9К-330 «Тор». Ці бойові машини застосовуються для захисту важливих державних, адміністративних і військових об'єктів, а також для боротьби із повітряними ворожими цілями. Вони ефективні навіть за умов інтенсивної радіопротидії противника на будь-якій висоті. Наш парад продовжує зенітний ракетний підрозділ, озброєний комплексом С-300ПС та сучасна вітчизняна наземна рухома радіолокаційна станція П-18 «Малахіт». Ці системи призначені для забезпечення цілодобового контролю ситуації в повітрі та над водою, також для прикриття важливих об'єктів від ударів з повітря та знищення засобів повітряного нападу противника усіх типів – тактичних, балістичних ракет. І все це навіть в умовах інтенсивних радіоперешкод противника. А зараз на Хрещатику безпілотники. Це зведений розвідувальний підрозділ, озброєний вітчизняними безпілотними авіаційними комплексами ПД-2, Лелека-100, Фурія та ударним безпілотним авіаційним комплексом «Байрактар». Ця техніка виконує розвідувальні та ударні функції, здатні нести різне озброєння. Вона ефективна під час виявлення наземних об'єктів із повітря, спостереження за ними, передачі оперативної інформації та отримання точних географічних координат у режимі реального часу. Перед нами військова техніка сил підтримки Збройних сил України. Це багатофункціональні роботизовані платформи,
тактичні мобільні системи пеленгації TCI-903-2, отримані в якості міжнародної технічної допомоги від уряду Сполучених Штатів Америки, комплекси радіоелектронної боротьби «Буковель», радіолокаційні станції контрбатарейної боротьби ANTPQ-49 та ANTPQ-36, які дозволяють швидко і точно виявляти мінометні батареї ворога у радіусі до 10 кілометрів. У складі цієї механізованої колони техніка медичних сил Збройних сил України. Це бронетранспортери, санітарні автомобілі «Хаммер» та «Тойота Ленд Крузер». Вони призначені для евакуації поранених у різних видах бою. За час ведення бойових дій на сході України за допомогою цих автомобілів врятовано життя більше 2000 українських бійців-героїв. Майданом Незалежності рухається зведений підрозділ засобів зв'язку рухомого пункту управління. До його складу входять командно-штабні машини БТР «Каша Хорунжий», БТР «4 Каша», БТР «3 Каша», автоматизований антенний комплекс центральної польової станції супутникового зв'язку, радіорелейні станції, машини штабні примінного об'єму. Ця новітня техніка зв'язку сьогодні надходить у війська та застосовується під час виконання завдань у районі проведення операції об'єднаних сил. А зараз на Хрещатику ви бачите спеціальну техніку логістичного забезпечення військ. Це броньовані ремонтно-евакуаційні машини, транспортні тягачі, автоцистерни, мобільні лазнепральні комплекси, які обладнано для миття особового складу та прання особистих речей військовослужбовців саме у польових умовах. А зараз на головну площу столиці виїздить техніка Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Це польові комплексні апаратні Д-14МУ. Вони призначені для забезпечення роботи вищого воєнно-політичного керівництва держави в польових умовах сучасними захищеними мультимедійними послугами із використанням супутникових, радіорелейних та оптичних каналів захищеного зв'язку. Перед нами Центр спеціальних операцій боротьби із тероризмом, захисту учасників кримінального судочинства та працівників правоохоронних органів. Цей підрозділ Служби безпеки України рухається на броньованих автомобілях «Варта». Хрещатиком рухається спеціальна техніка Державної прикордонної служби, патрульні автомобілі Land Rover, спеціалізовані броньовані автомобілі КРАЗ Кугуар та броньовані HMV M
1116. Ця техніка використовується бойовими підрозділами для охорони та оборони державного кордону і неодноразово рятувала життя прикордонникам. На Майдані Незалежності квадроцикли, патрульні автомобілі, мобільний телевізійний комплекс спеціального призначення на базі автомобіля «Торсус Преторіан». Ця техніка використовується прикордонниками на мирних ділянках для охорони державного кордону. Хрещатику підрозділ Національної гвардії України на спеціалізованих броньованих автомобілях «Новатор», які призначені для виконання службово-бойових завдань із розвідки, патрулювання місцевості, пошуку та знешкодження диверсійно-розвідувальних груп. Майдану Незалежності рухається колона автомобілів спеціалізованого призначення на базі автомобіля «Форд Транзит», що призначені для виконання завдань із охорони громадського порядку. Зараз перед трибуною колона патрульних автомобілів «Рено Дастер». Патрульні автомобілі обладнані сучасними засобами зв'язку і мають спеціальне обладнання. Хрещатику – спеціалізована техніка Національної поліції України. Це мотоцикли Honda NC750. Вони призначені для оперативного реагування в умовах мегаполіса. Спеціалізовані легкові автомобілі підвищеної прохідності Mitsubishi, багатоцільові транспортні засоби і спеціально обладнані автомобілі із кінологічними підрозділами. Зараз на марші колона спеціалізованої техніки Державної служби України із надзвичайних ситуацій. Це колони спеціальних аварійно-рятувальних машин легкого та середнього типу на шасі, піротехнічні машини легкого типу, снігоболотоходи та пожежно-рятувальні автомобілі. Ця техніка перебуває на постійній бойовій готовності і залучається до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. А зараз на Хрещатику механізована колона сил спеціальних операцій Збройних сил Словацької Республіки. Ядро словацьких сил спеціальних операцій представлено відомим 5-м полком спеціального призначення, який став основою створених у 2019 році сил спеціальних операцій цієї країни. Полк має багатий досвід участі у військових місіях та операціях у Сирії, Косово, Іраку та Афганістані.
За мить в небі над Хрещатиком авіація країн-партнерів. Ми вже бачимо багатоцільові вертольоти UH-60M «Чорний яструб» Збройних сил Словацької Республіки. Цей двомоторний середній багатоцільовий вертоліт виробництва компанії «Сікорський Aircraft» є найновішим зразком вертольотів сімейства «Black Hawk». У повітрі столиці України військово-транспортний літак Сі-27 «Джей Спартан» повітряних сил Словаччини. Цей універсальний літак скорочено з лету та посадки, виробництва і вантажем вище 11 тонн, може долати більше 7 тисяч кілометрів. Літак призначений для перевезення взводу десанту або евакуації 36 поранених. Зараз над Хрещатиком пролетять багатофункціональні легкі винищувачі військово-повітряних сил Республіки Польща F-16 Fighting Falcon. Ці літаки є наймасовішими винищувачами четвертого покоління та користуються успіхом на міжнародному ринку озброєнь, перебуваючи на озброєнні 24 країн світу. Власне, і багатофункціональні легкі винищувачі військово-повітряних сил Республіки Польща F-16. Винищувачів МіГ-29 – це надійний щит мирного неба України. Зараз у небі столиці синьо-жовтий стяг – символ незалежності України. Вони завершують парад, і це група винищувачів МіГ-29 у супроводі багатоцільових винищувачів четвертого покоління Єврофайтер Тайфун Королівських повітряних сил Великої Британії, що є символом впевненого руху нашої незалежної держави у європейську спільноту та надійної підтримки на цьому шляху від наших західних партнерів. Я йду від тебе і до тебе,
тобі до ніг. Незалежності України на Майдані Незалежності завершено. Дякуємо усім. Друзі, дякуємо вам, що дивилися нашу трансляцію. Отже, завершився вже парад. І це означає, що незабаром, близько першої години, ми почнемо стрімити марш захисників України, який розпочнеться з парку Тараса Шевченка. І, зокрема, будемо стрімити також засідання Верховної Ради. Тому лишайтеся з нами, всі ті, хто дивився нас, хто був з нами на трансляції, хто дивився вперше, дякуємо вам і долучайтеся до нашої сторінки, аби не пропустити наступні трансляції. Дякуємо.